Направду, ми зробили реально переозвучку, ми там спілкувалися з юристами, ми вірили щиро, що це все-таки можливо, якщо це не комерційно, якщо це пародія, якщо це на ЗСУ, тим більше, якщо там багато факторів було. Але тут дзвінок, буквально в день, коли має бути перший показ, дзвінок, і каже: «Добрий день, це Віталій Гордієнко». А мені часто дзвонять якісь чуваки і питають, чи це Віталій Гордієнко, а потім наступне питання: «А ти зараз де?» Натурі? Ну так, да, а ти зараз де? Це нормальний діалог з мамою вже. Натурі, ти зараз де? Я так, ні, ну, типа, не він спитав. Я кажу, це мені часто дзвонять, і щось таке дурне питають. Ну я такий, типа, блін, черговий якийсь непонятний номер, щось хоче. Я такий, що, ну, я навіть не відповідаю, чи це я. Я кажу, що хочете? Які проблеми? Він такий: «Це голова антипіратської асоціації Віталій». І я такий вже: «Ага, ясно, в чому проблема». А так тяжко перевірити номер, коли є get contact в світі. А я все перевіряю, я всі так номери перевіряю. Я деколи до Вадима два рази дзвоню. Прикинь, що в цього чувака, який дзвонив йому, в get contact, він в нього пірат. Його там пірат номер 276. Пірат! Ну, стрьомно такі дзвінки приймати, чи ти... То справжня нога? Так. Добре. Це було очікувано. Попугая нема? Прикольно було, якби зараз йому реально телефон задзвонив, там тун-тун-тур-тун-тун-тур-тун-тун-тун-тун. Але зато я можу хвалитися, що я справжній пірат, да? І він сідає отако на лодку і між рядами просто пропливає. Віталій, як в бар заходить, каже: «Рома мені!» І Рома такий сидить, схуяліє.